Олександр родом із Краснограда, що на Харківщині. До війни був трактористом. Після початку Великої війни пішов до ТЦК, бо ж хотів захищати країну. Та його не брали, бо чоловіку вже 52 роки. А от у 23-му році, 24 квітня, мені предложили у Національну гвардію, в Хартію. Я согласився, поспілкувався я із штаб-сержантом. Він запитав, хочеш служити? Я йому відповів, що да, і танкістом. Він мене взяв. Щоденні тренування, виїзди, тяжка робота наших захисників на фронті. Олександр каже, вже сьомий місяць служить танкістом. Я вчився, проходив учебку командира танка, наводчик-оператором. Я наводчик-оператор другого класу, а зараз повишаю кваліфікацію свою і механіка вивчив. І так само і тут побратими мої всі. Степан із Харкова. 20 років працював на СТО. Після початку Великої війни активно допомагав ЗСУ. Ремонтував та приганяв машини. Утім, згодом зрозумів, що час стати на оборону своєї країни. Нині займається улюбленою справою тільки на фронті. У 13-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Це були інкасаторські авто, які ми наразі переробили. І зараз вони медивак будуть рятувати хлопців та дівчат на фронті. Захисник каже, у них велика команда. Усі як брати, пліч-опліч наближають нашу перемогу. Ті автівки, які вистачає фінансування, вони ремонтуються, а на які не вистачає, вони стоять і ждуть своєї черги. Волонтери нам в цьому допомагають. Вона була кухаркою у дитячому закладі, годувала малечу, а тепер хлопців на фронті. Робота, звичайно, схожа, тому що я там також була кухаром. Тільки для дітей трошки менших, ніж тут. А так взагалі все одинаково. Така ж сама відповідальність за людей, як і там за дітей. Марина каже, щодня просинається о 4-й ранку, аби приготувати сніданок для бійців. Усе як вдома. Борщ із м'ясом та сметаною, салати, узвар. Потрібно все встигнути зробити до 7-ї ранку. Бувають такі виїзда ранкові, що навіть потрібно бути і о 6-й ранку, щоб уже люди поснідали, щоб ніхто не поїхав на якусь локацію голодний. Долау пішла, бо зрозуміла, то її покликання, і без неї там ніяк. Ми дійдемо до перемоги. З усіма, разом ми це пришвидшимо просто. Готувати для хлопців – це дуже така серйозна справа. 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» стала на захист держави з 24 лютого 2022-го. Обороняли Бахмут, звільняли Харківщину та захоплювали ворожу техніку. І донині дають відсіч ворогам. Ми будемо боротися до кінця. Без нас вони нікуди, а з нами вони сила. Не підведи, друже. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».